Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Стартував в Україні бурхливо політичний сезон, а можливо не бурхливо, я не знаю, що скаже мій сьогоднішній гість. І сьогодні ми продовжимо тему, яку почали вчора, про перші кроки нової української влади. Чесно кажучи, я думав, що ми вчора цю тему і завершимо, але якось сталося, що з паном Косюгою, Володимире, привіт. Ми торкнулися, зосередились більше на економічній тематиці. Пан Косюга, до речі, доволі оптимістично налаштований в цьому сенсі. Чим здивував, тому що я звик його більш критично сприймати. От, а сьогодні ми більше зосередимося, очевидно, що на політиці. Яких кроків нам чекати, що відбулось. А, власне, що відбулось, я, наприклад, не дуже розумію. І у нас родився мем. Якщо чогось не розумієш, треба кликати Шибанова. От, власне, людина з вагомим політичним досвідом, яка в обладміністрації, в мерії працював, з нинішнім прем'єром особисто знайомий. Так, ми знайомі з березня, квітня 13-го року, коли створили партію «Сила людей». А, тобто вже і час пристоїв. Так, так, так. Ну, давай з головною, мабуть, що події. Хоча, знову ж таки, як скажеш, головна вона чи не головна. Ти взагалі депутатів як? Торкався протягом життя? Ну, зняли недоторканність, я намагався скаламбурити, не вийшло. Ну, я завжди, ну, як дивлюся, знаєте, муха від котлет. Тобто 20 років всі політичні сили, навіть ті, в яких я був, прийшли на вибори зняти депутатську недоторканність. Бо це вже, знаєш, створилося як в карга-культ. Знімемо, бо пообіцяли, якщо пообіцяли і не виконали, то пацан не виконав обіцянки, то ганьба. А всі вже і звикли, якщо не виконують. А питання в тому, що добре, що вони залишили індемнітет, так називаємий. Тобто це не притягнення до, там, скажімо, адміністративної відповідальності. І це нормально. Але, знаєте, як у кожної медалі є обидві сторони. Я і проти того, щоб зняли, бо це вплив вже Офісу Президента та, скажімо так, правоохоронців на депутатів. Але, але дивись, зараз у хлопців більшість. Почти конституційно. Закликаю дотримуватись гендерної рівності. Хлопців та дівчат, дякую, ладно. Тобто в них є механізм запускати швидко реформи. Є. І коли от якась там опасність, особливо когось не торохається, ну і немає її, то зараз вони відчують на собі всю прелість судової реформи. Яка не відбулася? Так. Тобто, ну, вона ж відбулася в кавичках. Ну, я ж тобі кажу, от дивись, 26 січня 2014 року нас судді о 3-й ночі посадили. Щоб ти розумів, 24 вересня чергове засідання в Ленінському суді Запоріжжя по суді, який нас спакував. 5 років. Воно просто так іде, вже, знаєш, вже всі забули про те, вже президент змінився. А судова гілка, вона сама працює, прокуратура видвигає такі звинувачення, які суд каже, це не про те. Тобто, а зараз нардепи скажуть, о, так це ж тепер нас теж торкається. Да. А тут давайте поцікавимося, хлопці. Що є, ти можеш що завгодно зробити, ти в ЄРДР, так. А в ЄРДР не видно, по чому, ну, що тебе за ЄРДР, да? От я подовжував дозвіл на зброю, а я в ЄРДР, як потерпіло по тій справі, а мені поліція каже, а ти в ЄРДР, ми можемо тобі не продовжувати. Я говорю, стіть. Тобто це не реформа, це таке. А може бути і зараз таке, нардепи що... самі на своїй шкурі почують. От якийсь депутат, нехай із більшості, із сили «Слуги народу», і взяв і побіг якусь не в ту сторону, а вони скоро почнуть бігти. Будуть. Кожен в свою сторону. І в офісі президента подивились, так, ага, ти не побіг не в ту сторону, та пане генеральний прокурор, займіться, будь ласка. І все. І... О, а тут інше питання. Дивись, а ти ж сидиш зараз в цьому кріслі? Так. Я тобі за шкірку вів до цього крісла? Ні. Тобто, якщо ти дав згоду балотуватися до Верховної Ради, то ти розумієш всі плюси та мінуси цієї посади. А що в нас, ну, тобто, я нардеп, ну і що?
Це така робота, як ти і я. Нікіта Потураєв, ви політичне ніщо. Ні, ну так не можна ображати ніяку професію, але коли ти йдеш народний депутат, то ти будь добре розумієш, що ти виходиш на світло, а на світлі, як і на сонці, є плями. Да? Тобто, ну так, да, і є якісь правила гри. Так, да, якісь правила гри. Якщо ти не згоден з якимись правилами, напиши заяву і піди. Ну, ти відчув, що це не твоє, як свого часу зробив Славко Вакарчук. Він сказав, це не моє, після року я пішов. Перший народний депутат в історії України після відновлення державності. Тому, коли кажуть, а він не туди пішов, ну слухай, є програма, ти її виконуєш. Якщо програма з діями, або ти працюєш з керівництвом і доносиш до них, що не те, не чують, пішов в опозицію, але вийшов з нардепів. Це нормальна практика. Не треба цього боятися. Тим більше, що недоторканності то вже й немає, тому що багато то, хто йшов в Раду лише за недоторканністю. Ну, ти спам'ятай Лозинського. Ну, так, ну зняли. Ні, а скільки треба було... А Мосійчука зняли і повернули. Шо, да. Цих, забуваю постійно, Розенкранц і Гільдестерн. Ну, Розенблат? Розенблат, да. Розенблат, да. Ну, теж взяли, зняли, повернули. Але дивись, на тих, на кого зняли, а потім в судах розвалюються, бо оскаржень, ну, воно непрофесійно було зроблено. Тобто зараз повинно в нардепи сказати, давайте щось зробити так, з професійністю тепер... судів, ДБР да, та інших. Да, ну... да. Треба доводити реформу до розуму правоохоронних органів, включаючи судову систему, реформу тієї ж Нацполіції. Да. І тут ми ще до одного цікавого підходного персонажа. До Арсена Борисовича. І звісно. Да. Якщо нова команда Зе йшла, що ми нові обличчя, ми всі нові, і в Раді вони такі, да, всі нові. От. То тут то залишається один з найідіозніших міністрів того режиму, з яким вони боролись. Ми з тобою вчора це спілкувались. Да, у нас з паном, для глядачам, у нас з паном Шибаном вчора була доволі довга розмова за телефоном. Він мене вмовляв прийти на ефір і розказати. Я говорю, та ви всі і так розумієте. Він каже, ні, пойди розкажи. Я от, наприклад, не розумію, що відбувається. От, наприклад, ситуацію з Аваковим я не розумію. Ти розумієш? Так. Так. По-перше, це, скажімо, в моєму баченні це чітко вкладається в постулат «тримай друзів близько, а ворогів ще ближче». Так. Розумієш, так? Тобто всі повинні бути в полі зору. Потягнуло Візантійщиною. Це раз. По-друге, ти знаєш, що Дніпропетровська область завжди була там кузницею кадрів. І коли хотіли позбавитися когось, що робили? А, це те, що... Відправляли нагору. На підвищення. Да. Якусь тут... посаду таку. Так, да. Але тут підвищення формального не відбулося. А відбулося... Ну, він же ж наче навіть віце-прем'єром може стати. Неформальне підвищення. Тобто людина вже все одно в якихось рамках. Тобто він не вільний камінщик, який може робити що завгодно. Тому перший крок – це зняття депутатської недоторканності. Так. Наступний крок – це буде зняття депутатської недоторканності з посади президента. Так. Там може бути з суддями. Ну, да. І наступний – це буде теж особливий статус міністрів, які теж під кримінальним впровадженням, бо ми ж жодного міністра не притягнули, коли він на посаді. Угу. Там теж є там обмеження. Була історія, прямо на Кабміні брали цього. То голова служби, так, да, але він посудово встановився, але там було... Міграційний. Ні, Бочковський, ДСНС. Да, ДСНС, так. Да. Тобто по міністрам теж є свої застереження. Я думаю, що його залишили, щоб нікуди... В збройні формування не ділися, а він керує їми. Ти розумієш? Нацкорпус мається на увазі? Чи... Ні, там Дніпро один, Дніпро два, там в Київ один. Тобто все, що під вертикалю міністра внутрішніх справ. Тому зараз президент хоче забрати на себе Національну гвардію. Але це теж питання таке. Бо, якщо ти пам'ятаєш, до війни з Московією, Національна гвардія – це були внутрішні війська. Що такі внутрішні війська? Це війська, які направлені на захист країни, а проти громадян.
Ну, внутрішній. Розумієш, так? Тому питання не підкоперекувати там президенту, а міністру оборони і до складу Збройних сил треба, а не патрулювати нас з тобою тут. Тобто така маніпуляція. Так очевидно, що Авакову це ж не сподобається. Так, але дивись, Аваков вже четвертий рік, коли він був на посаді при старому президенті, тримав свою фракцію питання про муніципальні варти, про статус. І вони досі у всіх містах, як комунальне підприємство, а це нонсенс. Тобто поліція сама все зробить. Ти можеш, ну, телефон є, викличе зараз 102 і скажи, тут дерево зробили. Ти не дочекаєшся. На дерево не приїдуть. Ні. А що? Ну, а це адмінка. На якусь, набудь, хуліганку приїдуть? Ну і то питання. Поки приїдуть, вже хуліганка закінчилася. Або... Я викликав і тримав, щоб не втекли. Тобто на адмінку в них немає ресурсів. Адмінка – це виключно повноваження місцевої ради. Навіть, скільки я тоді казав, не вірили. Зараз Борис Альбертович, вже коли він почав свої, спитай Філатова. Запитай Філатова. Одне з перших – це повноваження для місцевої ради з децентралізацією. Це забезпечення, правове забезпечення муніципальної варти, щоб забезпечити безпеку міста. Мені здається, він навіть почав з цієї тези. Так, бо стиль мишлення залежить від місця сидіння. Коли ти не сидиш в посаді міського голови, ну таке, не розумієш, що таке муніципальна варта. Це там ручна армія. В законі ми подавали, що голова муніципальної варти обирається разом з міським головою, це обрана посада. Тоді є баланс і його питання забезпечити безпеку в місті. Ну, щось на кшталт місцевого шерифа. Так це ж в Польщі є, у них поліція краєва, поліція місна. Ми ж беремо від європейської спільноти досвід кращий. Ти якось від Авакова до Філатова перейшли? Правильно, бо Авакова зараз поставили, а зараз від нього буду потихеньку відсікати. Дивись, законопроект про легалізацію казино. Це ж кормова база поліції. Да. Буде законопроект про декриміналізацію проституції. Буде? Це теж, да, це теж кормова база. Я знаю Олексія, тобто це ліберально налаштована людина, тобто людина для нього, права людини – це, ну, перш за все. Угу. Тому в кримінальному кодексі, ну, хто ми такі, щоб судити жінку, яка сама вирішує, що їй з собою робити. Це її право, хай вирішує. Питання до, як вона до цього рішення прийшла, але це інше питання. Тому декриміналізація, потім казіно, наркотрафік. Ну, першим рішенням Кабміну що було? Одним з перших Кабмінів по поліції. Про економічні... Ліквідацію БОЗу, да. Наступним це ліквідація в Службі безпеки теж такого ж економічного. Тобто економіка – це економіка, а ви за шпіонами, а ви за правопорушниками. Тобто їх призначили... Тим більше, що для економіки у нас вже є антикорупційних структур отак. От. Да. Тому питання – призначити, а потім потихеньку забирати кормову базу, як ти кажеш. Угу. І далі, а що мені робити? Служить, навіщо я йшов працювати в ментуру? Служити українському народу. І це нормально, і я вважаю, що не треба репресійних, треба стимулюючі. Оце зараз буде таке м'яке принуждення. Слухай, так у мене питання. Я не більше з тобою спілкуюся. Я не захищаю, я просто логіку. У тебе дуже вдало виходить складати логічні конструкції. Супер. Але мені здається, що те, що ти розказав, це як би діяв Шибанов. А як буде діяти Гончарук дивіться, і Зеленський? І він вимушений так теж діяти, бо в нас з тобою є така стала конструкція держави, яка утворилася після прийняття Конституції в 96-му році, де закон про уряд, закон про Верховну Раду та інше. От на сьогоднішній день вийшла постанова 700 якась, Олексій прийняв, про уряд. Де два Міністерства економіки і екології, енергетики, екології об'єднали. Плюс економіку і АПК теж з'єднали. Да. Сім'ю, молодь, спорт, Мінінформації. Да. Мінстець, да. Все. Але ж ти дивись далі. Тобто на базі Мінстеця, Мінінформатики, зробити таке міністерство, а ті два, вони ліквідуються. Да. Для чого це зроблено? Збільшення, вибудова більш єдиної ні, ти не можеш звільнити державного службовця,
якщо орган не ліквідується, якщо орган не реорганізується. Да. Якщо то, він сам цього не захоче. Так, ти ж подивись, пам'ятаєш, Зеленський був у Львові там таможня. Угу. Хто звільнився? Ніхто. Ніхто не звільнив. Бо, ну, а як ви можете? Ви президент, да, я вас поважаю, але ви мене не можете звільнити. Я піду... І навіть якщо президент попросив, да, настійливо. Да, тобто, ну там одна людина, яка написала, а всі інші пішли спочатку на відпустку, потім лікарняне, потім знову відпустку. Тобто, десь рік можна затягнути, а там, як кажуть, протриматися, да, там, ні, там, як кажуть, або і шаг здохне, або подішакове. Тому зараз є попит на зміни правил в роботі. Ага, тобто оця реорганізація міністерств і фактичне скасування декількох старих міністерств. Немає міністерства, немає роботи, немає до свідання. Да, да. А вже запросимо ми тебе в нове міністерство, да, чи не запросимо? Будем це подивити. Вимушено, тому що ДФС так розформували. Ти ж що Нефьодов, що... податкові, там інша людина. Вони ж теж зараз заново наймають людей, бо по-іншому неможливо оновити кадри. Отой чиновницький, да, апарат. А ще всі питають, та можна ж в наступному році? Ні. Коли ти вже прийняв закон про державний бюджет, там прописано. Там вже прописано. Да, хто є. І коли ти вже приймаєш рішення про ліквідацію, там прописано, то це знову зміни в державний бюджет. Тобто така конструкція, як клубок. Одне дернеш, а інше розпадається. Тому треба спочатку, як казав товариш Ленін, да, для того, щоб об'єдніться, потрібно спочатку хорошо роз'єдніться. Треба по функціоналу роз'єднати, подивитися, що відповідає за одну функцію, за іншу, не було перехресного керування і працювати. Тут виникає питання тоді і до особистості прем'єра, тому що робити оці всі речі, це потрібно мати якусь волю, потрібно мати досвід, потрібно мати звання. Гончарук, що за людина? Ви як взагалі познайомились? Ну там партію ви створювали. Ми створювали. Він звідкіля взявся, ти звідкіля взявся? Він з Києва, мене запросили хлопці, з якими ми були знайомі на Майдані, із Дніпра, із Києва, все ж таки така спільнота. Березень 13-го року ще не було Майдану. Ой, на Майдані. Ну, після четвертого України. Да, тобто, знаєш, а воно вже таке з собою було, все одно було таке своє чуже, все одно вже було. Да? А я маю на увазі, що я пішов тоді з нашої України ще 10-го року, бо побачив, що ми говоримо одне, а створюємо КПРС. Да? Тобто, і всі з різних партій, і ми створили так називаємий Оргкомітет НПС, нової політичної сили. Ну, ми навіть не знали, як вона буде називатися. Ми прописували принципи. І завдяки цим принципам ми довго обговорювали, потім почався Майдан. В 15-му вони пішли на вибори, але я працював вже в міськраді, сказав, коли я держслужбовець або посадова особа, я не приймаю участь в політичних партіях. Вони там пішли на вибори, потім я вже вийшов з міськради і зайшов в силу людей. Льоша Внібив, він голова Центральної контрольно-ревізійної комісії. Гончарук. Да, він був. І ми розуміли, що рано чи пізно треба буде змінювати систему. У нас була назва партія, яка змінить систему. Просто так змінити систему неможливо. Треба, як фізики. Тільки одна система, яка є, може змінити іншу. Угу. І він почав з цього, він досить досвідчена людина, він довгий час працював, там місяць назад помер, Віктор Лаврентійович Мусіяка. Конституціоналіст. Угу. Тобто він розуміє в Конституції, і що до чого. І було створено на гроші грантів БРДО, Best Regulatory Delivery Office. Це альтернатива держрегуляції, яку очолює Ляпіна. І вони один одному спочатку там налаштовували відносини, а потім один одному допомагали. Тобто те, що може робити державна служба, робила державна, а те, що не може державна, аналізувала і давала пропозиції, це офіс під керівництвом Гончарука. Тобто ми брали кластери, потім розбивали на сектори і дивилися, що в кожному можна змінити. Тому в нього є команда, яка може інтелектуально підсилити роботу кожного міністерства по напрямкам. А якраз в п'ятницю будуть заступники міністрів призначати. І будь ласка,
міністр – це не сакральна посада. Це менеджер окремого напрямку, який бере на себе відповідальність. Ілюша ще любить таке KPI. Да? Тобто, які чинники, по яким ти дивляться, як ти працюєш, і можна відслідкувати. Тому на сьогоднішній день я бачу, що буде конфлікт інтересів між президентом і урядом, бо коли президент каже, якщо не знизиш тарифи, ми попрощаємось, ну це таке, це не є гарним сигналом, бо це ну, не можна тарифи знижувати рішенням уряду. Ну, тобто ми це проходили. З тарифами теж, це ж історія літературна майже. Спочатку всі вирішили, що Зеленський обіцяв знизити тарифи, і він там відеозвернення записав. Там прямої обіцянки не було, я кілька разів передивлявся. От. Але всі вирішили, що тарифи. Потім, вже коли вибори відбулися, всі сказали, по-перше, це не прерогатива президента, а по-друге, ми вам нічого не обіцяли. А тепер знову до цієї теми повернулись, і вже Зеленський сказав, що тарифи треба знижувати, тому що там не тягнуть, що ж таке, що ж людям помирати. Ну, от, це трошки популізмом знову ж таки тягне. Єдиний шлях зниження тарифів – це демонополізація. Так. У нас на сьогоднішній день антимонопольний комітет не бачить, що у нас ринок генерації енергетики в одних руках у Ріната Ахметова. Тому демонополізація. І приклади ці є. Франклін Делано Рузвельт у 29-му році або 32-му провів примусове судове розчленення Standard Oil в Америці на 5 компаній. Бо до цього вони мали монопольне становище. І на сьогоднішній день антимонопольне законодавство США – одне з найбільш жорстоких. У нас 70% в одних руках, немає монополії. Тому питання деолігархізації все одно стоїть. Це вже точно передвиборча обіцянка Зеленського. Я на яких ефірах буваю, я все одно кажу, що щоб зараз не відбувалося, змінюються люди, змінюються уряди. Питання, куди йде держава. І як це не там пафосно звучить, напрямок, куди йде держава, ми з тобою, і такі, як ми з тобою, заклали буремної зими 13-14-го. Я кажу, що революція гідності досі триває. Бо поки президент, прізвище будь-яке, уряд будь-яке не виконає завдання, яке поставила революція, вони будуть відходити. Справедливість, один закон для всіх, рівний доступ до ресурсів, демонополізація, актив олігархічних активів. А то в нас з тобою вкрали гроші, а зараз за них ще землю будуть купувати. Про землю поговоримо? Я про ці виклики. Чим закінчилося? Ти хочеш сказати, що ти бачиш сигнали до виконання цих завдань вже в діях нової влади? Так, вони зараз між молотом на ковальню. Тобто це треба зробити, поки є рейтинг, зробити те, що може зробити більшість. Поки вони ще монопольні, поки вони монолітні. Зроби під більшість і такі важкі речі. Там, зміни до Конституції, бо вони по повній програмі йдуть. Зміни до Конституції, вони повне обговорення. Є коротка програма, є повна програма. Тому вони зараз це використають. Далі буде з кожним місяцем ще важче, бо там, ти або я скажу, та ні, от Зеленський прийшов, 100 днів попрацював, ще Верховна Рада прийшла, кошельок, ні, в мене багато не стало, обов'язково все, до побачення. Скажемо. Да. Але це і дуже класна засторога від наступних таких же дій, що хтось каже, я вас зроблю щасливим на Марсі. Ну там Маск прилетить, скаже, да. Тобто від таких дій. І патерналізм потихеньку буде відходити. Але основне це актив, публічний аудит олігархічних активів. Вони є. Клани, які спотворили державу, тобто державні інституції, судову гілку. У нас, щоб тобі було розуміння, від імені України виносити рішення може тільки два органи. Верховна Рада та суд. Будь-який суд. Іменем ні президент, не уряд, а іменем України приймати рішення. Верховна Рада і суд. Ти пам'ятаєш, як на початку літа Ігор Валерійович Соні Кошкіна давав інтерв'ю і казав, та наш вона муря, давайте судами приймати рішення. Бо йому так звично. Суд прийняв рішення, все.
тариф, і зараз для нього тариф в два рази нижче. А особливо, якщо суд може скасувати рішення уряду. Ну, ти розумієш, так? Тому питання, обличчя мене зовсім не цікавить. Ну, знайомий я з Олексієм, ну, добре. Але це не є, ну, там, якимось там преимуществом. Тобто питання, куди рухати будуть. Я дивлюся за рухами. Те, що він озвучує, 90% – да. Але те, що ми кажемо, там зниження тарифів, введення податку на IT, ну це такий сигнал не дуже добрий. От я, да, я думав, що зараз буде... Коли на ці 5% почав говорити, так? Ну так, да, тобто я чекав на інше, на те, що ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, повинен перетворитися на податок на прибуток. Тобто ми повинні як організація будь-яка ставити на затрати собі на своє існування. Комуналка, їжа, медицина, освіта і ще щось. В общем, це наші затрати, ми без цього не можемо. Чому я повинен спочатку заплатити податки, а потім ще раз оплачувати? Це перше. По-друге, скасування різних шкал до цього ПДФО. Якщо ти цей приватний підприємець... А бюджет або, чого або, наповнювати? А стоп! Оце сама головна, головний обман. Так. Питання... У нас фокус завжди стояв, і у нас самий головний закон країни кожного року – це закон про державний бюджет. Так. Да. От, до речі, 15 числа мають внести. Маркарова внесе, він, в принципі, вже є, нічого там такого сверхъестественного. Але це не дуже правильна форма. Головне питання, не, ну, я так швидко сформувати, бо ми уся в партії так, це дуже дискутували. Тобі, як особі, питання державного бюджету, воно 2 по 5. Да. Тобі питання, твій особистий бюджет. І тому, якщо ти, наприклад, твій бюджет від діяльності влади зростає, то тоді да. І тоді ти готовий платити податки. Дивись, на чому Трамп зараз виграє? І чого його підтримує середній клас? Не аналізував ніколи? Ну, як приклад, в Штатах є податок на доход, коли ти продаєш бізнес. Так. От вважаємо, що це твій бізнес. Він, коли ти в нього входив, він стоїв там $1000. Ти вирішив з бізнесу вийти і кажеш, я продаю бізнес. Провели там аналітику, стоїть 10 тисяч. Різниця $9000. Вибачте, у мене алергія, я цієї, ну, багато ночей вже сплю погано. Я цієї ночі якраз Уолл-стріт дивився. Ну, розумієш, так? Да? І в них була шкала, тобто ти з цих 9 тисяч повинен був заплатити 40%. Ти такий, блін. Тобто, а в чому прикол? Це, ну, Обама та інші були. Трамп каже, ні. Ноль. Але якщо всі 10 тисяч залишаться тут, і вони будуть працювати на створення, на створення робочих місць і інше. Народ каже, так я продаю бізнес, тому що я хочу інший зробити. Я все одно це вкладаю. І бізнес каже, да, ми за. Ага. Тобто економічні чинники повинні працювати. Розумієш? Розумію. А у нас державний бюджет, за ним всі скриваються. Я досі пам'ятаю, як в якомусь каденції народний депутат вів собі пряму строку ліквідація комарів в Ліманській затоці 50 мільйонів гривень, щоб відбити те, що він пройшов мажоритарщиком. Ні, але ж дивись, яке тут може бути зіткнення? От те, що коли гроші, да, вони не йдуть напряму в бюджет, але вони починають набагато більш ефективніше працювати в економіці, від того користь бюджету, ну, очевидно, що... Але це треба зрозуміти, ті речі, про які ти говориш. І от, коли почнуть аналізувати бюджет, що скажуть наші, не знаю, чиновники, експерти там якогось замшелого рівня скажуть, бюджет то став менше. Завжди є недовольні бюджетом. Це нормальна практика, і це питання завжди дискусійне. Але це питання відповідальності. Ні ти, ні я не являємося прем'єр-міністром. Це відповідальність прем'єр-міністра. Він виконавча гілка влади, він відповідає за це. А з питання тому, що я проти такого бюджетного кодексу, який є, він в нас досі репресивний. В стилі Азарова. А не, так він його і розробляв. Він його і розробляв, да, а не стимулюючий. Ми з тобою їздимо по дорогах. Да. Ну таке, знаєш, вже таке,
питання роздути. Уряд Колєснікова в 10-му році, ти пам'ятає, просто це питання треба, ну, я ж напрягся. Уряд Колєснікова в 10-му році відмінив техогляд. Пам'ятаєш? Азарова. Колєсніков тоді був віце-прем'єр, і він керував цю питання. Може, тоді Колєсніков був, ой, Азаров був прем'єр-міністром, я просто пам'ятаю, що лобівав це Колєсніков. Uh-huh. І він вів акциз на заправці, тобто ми з тобою покупаємо світле пальне. Для будівництва доріг. Так, так. За 12-13 роки були Тих грошей так ніхто і не побачив. Статистика, ні, дивись, вони попадають, коли акциз, вони попадають в загальний кошик бюджету. Угу. І далі вже хто як вирве. Тобто вони не окремо йдуть у дорожній фонд, із якого все фінансується. Так от, в 12-13 році ми зробили статистичний аналіз, скільки грошей було собрано, я зараз цифру не пам'ятаю. Ми перевели їх в долари і запитали дві контори. Альтком, тільки не Донецький, а Альтком, Альпіна, це австрійці, які будують дороги. Австрійці, німці там. І китайці. Скільки ви дороги побудували? Ось у нас стільки грошей. От скільки ви за ці гроші побудуєте нам автобан, три полоси в одну, три в іншу, з переходами, з освітленням, всі по... Западний, кажуть, 1500 кілометрів. Так. Китайці кажуть, 5 тисяч. Два роки з акцизу на світлі нафтопродукти, які продавалися офіційно. І доріг ми так і не побачили. Чому? Тому що вони через бюджетний кодекс попадають в загальний кошик, а далі вже вирішують нардепи, які через бюджетний комітет, а вони повинні бути там, куди, для чого вони призначалися. Розумієш? І зараз, згідно з асоціацією з Євросоюзом, нам повернуть техогляд, а акциз нікуди не дінеться. Тобто ми ще раз будемо платити. Розумієш, так? Да? Доріг нема, акциз є. І такі питання в бюджетному кодексі зашиті. Спускаємося до нашого з тобою рівня, до школ. Бюджет-то приймають депутати і закон про бюджет теж приймають депутати. Правильно, тому треба на рівні Кабміну зараз і на рівні бюджетного комітету вносити пропозиції до зміни філософії самого бюджетного кодексу. Ну чому ми з тобою... Коли вибираємо депутатів міськради, повинні слухати бюджетний кодекс, що якщо міськрада хоче дозволити школам перейти на автономне фінансування, там, то це повинно робитися тільки на одній сесії, коли приймається бюджет. В інший час неможливо. І так повсюди такі, знаєш, крапочки стоять, і ти вроді би при владі, обласна або міська, а ти нікуди не рипнешся, бо у тебе бюджетний кодекс, податковий кодекс. І казначейство твоє. Чому спитати? Да, казначейство. Чому спитати? От оплата проїзду в нашому транспорті. Ти розумієш, чому воно не працює по цим електронним засобам, якщо хочемо зробити? Податкова проти. Вона каже, а де фіскальний чек? Причому податкова до рішення міської влади вирішити, на яку вартість має проїзд в якомусь транспорті. Ну там ще є тема, що коли немає взагалі ніякого документу, без питань, і просто віддаються прямі гроші кешем. Це набагато. Ні, я розумію. Я тобі кажу, якщо ти хочеш працювати офіційно, от тобі клац, податкова каже, не можна. Вона якесь там місто штрафувала на 70 мільйонів за те, що там щось з проїздом, з оплатою проїзду. Чому? Це ваше питання? Ні. Ви за чимось іншим слідкуєте. Ну і от у нас просто не так багато часу вже залишається. І от ми тепер маємо більшість. Угу. Ми тепер маємо. Ну, було пан президент зараз де-факто президентська парламентська республіка. Ну, от президент має свою більшість в Раді, більшість має свій уряд. Всі от карти в руки. Я враховую, для тих речей, про які мінус, ти говориш. Це мінус такий, знаєш, зараз там дуже багато, це мінус для демократії, але в умовах війни це плюс. Монополізація влади. Монополізація влади в умовах війни. А поки ти там поспілкуєшся з різними людьми, хата згоріла, як кажуть німці. Тому питання, все одно третій сектор, громадський сектор повинен слідкувати. Бо тільки підняли питання, наприклад, там, електронне рабство, да, з телефонами, вже відкликали. Да. Тобто не треба боятися, але треба не
лаяти владу як такову, бо ми завжди це робимо, а критикувати дії конкретні. І аргументувати, це не можна робити, тому що так. Поки що з того, що критикувати, у тебе були зауваження до оцих 5% податкове, IT. Да. І до ринку землі. Я да, знаю, давай що... про ринок землі у нас. До ринку землі в мене перше питання. Тебе з 91 по 2019 рок ти був хоч раз прописаний в селі? Ні. Питання. А раз ти був, не був прописаний але в селі... Але у мене пай у 6 гектарів. А, в тебе є. А бабуся, стоп, бабуся. Так. Я кажу про тебе. Ти ж такий же громадянин України був в 91-му, як і я. Да. Я, маючи прописку, як тобі казали, в Дніпрі, в мене нема права отримати пай. Немає. А чому? А несправедливо. Ну, питання. Далі розмовляємо? Ні, ну я тобі тут я можу тобі... розказати зараз, як таке. Але моя бабуся все життя працювала в колгоспі, от колгосп розпаювали. А, до речі, а ти, мама, якщо от тебе батьки працювали, або це ти сам на якомусь заводі, то ти мав цей приватизаційний сертифікат, ваучер. Не працювали. Без нічого. Ну, ти розумієш, да? В результаті приватизації тобто, Вадим Шабаров. Тобто, чому я кажу, публічний аудит олігархічних активів, це питання повернення на приватизацію 94-го року. Да. Ми без цього нікуди не підемо. Реституція і аудит олігархічних активів. Природна рента у нас добувають руду, віддають. А ми з тобою нічого не отримуємо. Тому це не треба ті люди, цього боятися. Які цим володіють, які впливають на політиків, які мають ресурси, вони отак запросто, хочу сказати, пропустять навіть отаку дивись, ідею. Я тобі сказав, революція гідності триває. Вона не закінчиться, поки цього не почнуть буде. Почнуть стріляти. Будуть. Да, будуть. І це питання самозбереження для еліти, яка вкрала. І думаю, що так вона це закінчить. З приходом Трампа відбулася олігархічна революція. Бо він не з сімей Ротшильда, Рокфеллер та інших, які вирішили, що законами вони заберуть ресурс. Ні, ну у нього папка там теж із старих цих. Ну, але ж все одно він не з тих сімей, які тримають всі ресурси. Тому один із признаків прогресивного капіталізму – це вільний доступ тебе, мене, хлопців до ресурсів. А не тих, хто їх собі заблокував. Давай. І тих, ти хочеш сказати, що введення ринку землі – це дасть можливість от для цієї справедливості і урівняти мене, скажімо, який там отримав свій пай 6 гектарів, тому що бабуся працювала, і тебе, у якого ніхто ніколи не працював, але ти таким будеш мати доступ мене, умовно, якщо у тебе гроші будуть. У мене звісно. Бабуля в 83-му померла, але ж яку померла в 94-му, отримала би. Да? Ну, це такий бред. У мене дідусь за кілька місяців до цієї приватизації помер і теж нічого не отримав. Як кажуть юристи, д'явол кроється в деталях. Це як з законом про зброю. Той, хто хоче його завалити, каже, це про легалізацію зброї. А ми кажемо не про легалізацію зброї, а про цивільний обіг зброї. Так і про землю. Ми дуже багато проводили дискусії, і в нас в партійці Любомир Чорний та забувся у нас прізвище. Вони Олексій Гончарук? Ні. Льоша він був один із експертів. Але там були два люди, які вислідковували, які системи в різних країнах. Ми зараз в клубі 6 країн, де нема ринку землі. Венесуела, Северна Корея та інші. Це повинен бути регульований ринок землі. Наша найближча модель – це Польща і Прибалти. Там, де земля не дуже родюча, і яка вони спочатку лібералізували, потім поняли, що ні. Тому вони пішли на розвиток фермерства. Це 500 гектарів в одні руки. Мало того, для того, щоб стати фермером, ти повинен здати кваліфікаційні вимоги. Якщо тобі набридло фермерство, ти кажеш, я хочу продати. Є, все одно ж є ринок, він і зараз є. Держава є пріоритетне право викупити в тебе. Не забрати, а викупити. Тобто цей ресурс, він повинен працювати на продуктову безпеку.
України, громадян України. Дивіться, в чому проблема? Нам знову говорять, що ринок землі, причому дуже швидко, вже в 2020 році він має бути. Ми 20 років говоримо про ринок землі і нічого не зробили і не вели. А тут, але ж для того, щоб ринок землі запрацював, для того, щоб уникнути небезпек, має бути законодавчо підготовлено реєстри власності, в першу чергу. Так, які неможливо використати. Які я не знаю, хто буде робити. А дивись, невже наш... сучасні спеціалісти земельного кадастру? Ні, ні в якому разі, бо зайди на публічну карту України. Там отаке. Ні, так ти заводиш. Войцеховський Владислав, ти знаєш, що в тебе є, наприклад, там, клаптик 6 соток, а ти не знайдеш. Ти повинен знати всі ці цифри. Та що це за бред? І вони прикриваються захистом особливих даних. Та щас. Ну, це таке ж власність, як і дом та інше. Тобто, дом можна знайти. Я до того, щоб ввести ринок землі, стільки потрібно зробити, стільки гарантованих обов'язків з боку держави. У поляків, коли вони вийшли з Савка, на той час у них вже було готово 85% готових реєстрів. Під німцями, під совєтами все одно було, і вони все одно через реституцію прийшли. А у нас з цим капець було. На сьогоднішній день максимум 15%. І на сьогоднішній день, благодаря Петренка, його реформі реєстраторів, що у нас зараз фермери стріляють? Переписали, все, ти свободен. І щоб не переписався, ми що застрілимо тебе. Це дуже важливе питання. За землю завжди будуть війни. Звісно. Да. І якщо Зеленський не зробить це цивілізовано, а буде потакати там великому олігархічному капіталу, який з нас украв гроші, а потім прийшов за ці гроші і ще землю забрати, буде французька революція. Це історія. Ти ж її теж читаєш. Як тоді прийшли, у нас нема чим їсти, хліба нема. Та є ще пірожне. Ну все. Тут теж саме. Ну, правда, кажуть, що Марія Антуанетта насправді цього не говорила. Ну таке. В той контекст воно вписується, ця фраза. Зараз люди сказали, нам набридло, що у вас там якісь суперечки, там Народний фронт, БПП та ще хто, ви не можете вирішити. Нати одній силі права так. І подивимося. Якщо ви правильно ведете, без помилок не буває ніколи. Але треба дивитися на мейнстрім та глобальні рухи. Mm. Тобто всі критикують, що зняли Кличко. А, до речі, ще одна тема. А я вважаю, що правильно. Ну його ж не з мера зняли, а з посади голови Київської міської адміністрації, тобто потрібно... яка не, взагалі не зрозуміла, навіщо потрібно. Ви її зробили, коли в 90-якомусь році... Це ще при Черновецькому. Ні, раніше мером став одна людина, а він був до позиції до президента. Він каже, ах так, закон про столицю, КМДА, розпорядник коштів КМДА. Це як обласна державна адміністрація, то що я кажу. Депутати обласної ради приймають бюджет? А розпоряджається обладміністрація. Так і в Києві. Ви депутати міськради, ваше завдання нажати кнопочки, приймати бюджет. А розподіляти буде адміністрація. Тому ліквідування дуалізму власті – це наступний крок, один із перших, який Зеленський повинен зробити в рамках децентралізації. І це ж, але чи не приведе це до ще більшої монополізації його влади? Тому що, очевидно, якщо у них конфлікт з Кличком, ну, то на наступних виборах мером стане представник «Слуги народу». Це... Чому досі не зрозуміло, Борис Альбертович, він де в цій політичній Це його вибір, але зараз там він 8-го відкриє мост, щоб пораніше відкрити, ніж 14-го. Це ти зараз сенсація. Коли ти мені перед ефіром сказав, що 8-го мост будуть відкривати? Президент вже, є інформація, що 14-го він буде в Дніпрі. Тобто, а мост уже і відкритий. А мост відкритий, тобто опереділ. Ну це гра на нервах, тобто це особистості. Ми кажемо за систему влади. Чому у нас, ми коли обираємо міського голову, ми хочемо, щоб міський голова був і Швець, і Жнець, Надуді, і Грець, і все-все-все. Те саме ми хочемо від президента, і те саме ми хочемо від депутата, неважливо якого депутата. Бо, знаєш, ми з тобою казали, і голови адміністрації ще бажано. Ми з тобою колись тут теж спілкувалися про місцеве самоврядування, місцеву владу. І в Америці є формула. Розділення повноважень. Міський голова – це представник громади. Депутати, їх небагато, вони насправді багато їх не треба. І вони обирають, наймають СІО. Тобто виконавчого директора.
як в бізнесі, як голова, ну, акціонером товариства. Нас обрали, але ми не дуже шаримо. Давайте професіоналам покличемо. Не можна бути професіоналом у всіх сферах, як у нас всі там розбираються, і в тому. Ні. Ми заявили про ідеологію, з якою ми йдемо. Так, це важливо. І ми знаємо, чого ми хочемо. Нас обрали, і тоді ми кажемо, для виконання цієї ідеології ми наймаємо професіонала, який у нас на контракті, і звільнити його можна тільки 2/3. Насправді, у нас в законі про місцеве самоврядування є така посада. Вона називається керуючий справами виконкому міської ради. Це ти займав цю посаду свого часу. Я коли побачив, так це і є питання, тобто міський голова повинен представляти громаду, у нього прямий мандат. У депутатів косвіний мандат, але теж громаду. Але вони повинні обрати виконком є, але не ручний і там то-то-то-то-то, а професійний. Щоб тоді професійний виконком, як уряд, виносив на сесію, а сесія казала, отут то, а тут не то. Давай підсумовувати. Ну, розумієш, про що я кажу? Пару хвилин залишилось. І це ж повинно бути в області. Після закінчення децентралізації, ліквідації обласних державних адміністрацій. Або там, друга частина децентралізації. Ну, тут залишилося один рік. Да. Отже, зняття недоторканності, в принципі, плюс. Вітаємо. Да, плюс. Щодо історії Завакова. Як ми розуміємо, що це така індійська хитрость. Да. Я думаю, що це індійська хитрость. Да. Щодо нового прем'єра, ну, я тобі довіряю, ти кажеш, що людина фахова, фахова більш того, має досвід. І команда. Да, це важливо. Ринок землі. Тільки небезпечно, але... Тільки регульований. Тільки, да. У Олексія 25 сценаріїв. 25. Це сам він тобі сказав. Ні, от у мене 25 сценарій. Я знаю, ні, я просто знаю. Просто я тобі казав рамочно. Але ж там, коли детальки пойдуть... Да. Там ще вилки виникають, да, якщо я не кажу, так, то так. 25 сценаріїв. Це дуже великий виклик для України вийти з пост-Венесуели, да, зайти в цивілізований ринок, але не прогавити все, що нам, як нащадкам надали ті, хто боролися за незалежність України. Плюс про деолігархізацію ти говорив. Публічний аудит олігархічних активів. Це формула деолігархізації. Публічний аудит. Да. Ти ж дивився в останньому інтерв'ю, Коломойський таке сказав, я готовий. І завершення децентралізації, плюс ми вже не встигнемо говорити про адміністративно-територіальну реформу, теж Зеленський згадував. Да, і це... треба рішити, там теж два є питання. Чому нам 5 районів в області, а чому ми в рамках області так і робимо? Єдине, що от на завершення передачі у мене виникає та ж ситуація, що і вчора, до речі, з паном Косюгою. Що я вірю в твою фахівість і пана Косюги, і в здоровий глузд, і в досвід. Тут я довіряю однозначно. Але от у мене виникає чітке бачення, що пан Косюга розповідає про те, що він бачить пан Косюга, хоча посилається при цьому на якісь тенденції, яких я як очевидно, не професіонал і не експерт, просто їх не бачу. І те ж саме робиш і ти. Да. Ти говориш, що я от бачу, що це може розвиватись так, але от у мене сумнів єдине, що це може бачити лише Шибанов. Але чи бачить це ті, про кого ми говоримо, от все ж таки, тут, вибач, я сумніваюся. Вибач. Маю право. Да, але в чим я з Косюгою, з Іриною Черниш та з іншими, питання надважливе – це наше середовище, в якому живемо. Дніпро гине. Обов'язково найближчим часом про це дихати воздухом цим неможливо. Тобто у нас екоцид. Знову ж таки, я як алергік відчуваю. От зараз я вийду на вулицю, почнеться. Це треба дуже швидко, бо якщо ми можемо рисувати любі економічні питання, а якщо людині тут некомфортно жити, він просто виїжджає все. Приклади вже є. Да. Екоцид, і це трим треба дуже важливо. Добре, про це ще поговоримо. За те, що ти розповів сьогодні, я вдячний. Це цікаво і виглядає абсолютно логічно. Що заважає? Да? Ні, що знаю, то сказав. Всі дивляться за рухами осіб, а треба дивитися, куди країна йде. Да. Ну от всі йдемо. І сподіваємось на краще. Тим більше, що і сьогодні, і вчора один і другий експерт, фахові, як на мене, доволі детально розібрали цю ситуацію. І виявляється, що є привід для оптимізму. Ну, це добре. Дякую. Дякую вам, шановні, що були з нами. Побачимось. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу від Іван.
стиль, якість, вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу «Відіван» – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте «Відіван».